Ну, ми переходимо до наступної музичної теми, адже в нашій студії вже є гості. Інуся, встигай тоді представляти. Вітаю вас, хлопці. Отож, я представляю, до нас сьогодні завітав Колос, лідер гурту «Фіолет», та Пателеймон Онопченко, організатор цього концерту. Ми вітаємо вас, друзі. Привіт, вчора до ваш концерт завітав наш друг і колега Артур Зайонс. Ми розігрували квиточки на ваш концерт. І ось сьогодні вже поговоримо про саме це дійство. Отож, як взагалі проходила спочатку організація, чи виникали якісь складнощі, а потім вже і, звичайно, хочеться дізнатися, як концерт сам? Про організацію то Пантелеймон може більше розказати. Ну, скажем, було немножко трудно організувати Святого Ніколая, тому що десь, ну, як-то є определенний напряг з людьми, які не ходять на такі от мероприятия, к сожалению. Тому що є кого привезти, і музика хороша, но, увы, не хотят ходити. В принципе, я работал в основном в Херсоне, но и там, и здесь это, ну, какая-то проблема, заминка с людьми. Ну, были какие-то определенные проблемы со звуком. К сожалению, место, где проводили, не давало полную звуковую аппаратуру. Ну, а так, в основном, все было неплохо. А, ну, вообще, как бы, теперь уже как прошло? Все-таки, как зритель принял? Ми вперше, ну, «Фіолет» вже існує 6 років, і вперше за всі ці роки нам вдалося заїхати до вашого міста, бо в нас прописка гурту – це місто Луцьк, це крайній північний захід України, там гурт живе в Луцьку, я в Києві наразі мешкаю, і турові графіки завжди пролягали повз. Ми не знаходили організаторів, ми не знаходили клубів, заїжджали одного разу в Херсон, в Одесу, то постійно заїжджаємо, маємо там публіку, тому в цьому турі, в якому я їжджу тільки з клавішником, це піано-акустика, ми вирішили дати розвідку боям, заїхати в ті міста, в які 6 років не заїжджали. В принципі, все, що вчора було, наш дівочий батальйон на концерті був присутній, який зазвичай наша «Фіолет Фемілі» ходить. Типу, це не випадкові люди, це люди, які знали, куди вони йшли, знали пісні і так далі, і це приємно. Тобто, це говорить про те, що до Миколаєва можна повертатися і треба повертатися вже повним складом «Фіолетом» наприкінці року, коли ми новий тур будемо планувати. Я задоволений. А взагалі за це, так, які тури, скажімо так, Миколаїв все ж таки пропустив? Що до цього все ж таки було цікаво? Ми з «Фіолетом» фактично двічі в рік робимо невеликі тури. Тобто, наприклад, минулого року у 15 обласних центрів України це була презентація нашого альбому «Пісня любові на полі бою». Тур, який досить успішно пройшов. До того аналогічно ми презентували туром сингл. Ще попередній альбом «Стараємося вести активну концертну діяльність». В принципі, в українській ситуації концерти це чи не єдине, що дозволяє музикантам заробляти. Так як наша українська публіка слухач не привчений купляти музику в iTunes, там Google Play, на інших сервісах відповідних, а простіше завантажувати фільми в інтернеті, то ми, в принципі, вже й не боремося з цим розкладом. Ми головне закликаємо людей більшість ходити просто на вже концерти, викладають вже, як є. Да, і віддячувати безпосередньою готівкою за нашу роботу. Взагалі так, дійсно, реалії є реалії. Ми на сьогоднішній день найпростіше послухати безкоштовно в контакті. А все ж таки, що планується ще? Тепер вже цікаво, тому що обмовилися, що Миколаїв тепер будете заїжджати так. І не один раз. Ну, ми, окрім власне підготовки цього піано-акустичного туру, «Фіолет» трошки почав апгрейд власного звучання, творчості. Ці 6 років останні ми переважно грали в стилістиці такого собі альтернативного поп-року. Для мене цей стайл вичерпав уже себе, як такий. Я як людина, яка завжди переважно слухала важку музику, вирішив, можливо, в мінус якійсь кількості наших шанувальників, але почати грати трошки важчу музику. Ми почали робити новий матеріал. В травні буде декілька концертів, Old School Show вони називатимуться. Це буде тільки Львів, Київ і Харків, ті міста, де ми найбільше збираємо, будемо презентувати там цю програму. А якщо Миколаїв буде запрошувати, завітаєте? В кінці року, от. І в цій новій програмі, окрім апгрейду старих пісень, ми почали трошки експериментувати, там вживу дабстеп граємо, там драм енд бейс, але з важкими гітарами і не знаю, як ця публіка сприйме. Немає у страху того, що деяка публіка відпаде все ж таки? Я за що я кажу, можливо, в мінус деякі категорії наших дівчат. Але, можливо, піде в плюс нових прихильників. Так, от власне. Ну, але, в принципі, я ніколи, там, навіть коли ми починали цю грати відносно форматну музику поп-рок, то це не було те, що для мене було кон'юнктурою. Я грав те, що, в принципі, мені було до душі.
окрім важкої музики, я там тривалий час слухав там і Земфіру, яка дуже повпливала на те, що ми робимо. Ну, на мій погляд, там і інших виконавців, які грають відносно лайтових формах музичних. Тому це теж все було щиро, але зараз новий період і хочеться трошки інших підходів. В будь-якому випадку, все ж таки, глядачеві цікаво спостерігати за умовлення. Навіть якщо буде крайня негативна реакція, це не означатиме, що я все це полишу, принаймні на цей період. Наступне питання в мене до Пантелеймона. Ви казали, що було дуже багато проблем із місцем, із музикою. А ось як заохочували прихильників і як розповідали людям про те, що дійсно буде такий концерт, гарна музика, приходьте. Чи були з цим проблеми? Проблем с рекламой, в принципе, не было, потому что есть какая-то определенная база людей, да, вот я в основном делаю рекламу ВКонтакте, вот как бы для меня вот реклама в интернете – это основная реклама вообще любого мероприятия, потому что как бы и радио уже не то, никто не слушает практически радио. В основном все зависает в интернете, да? Да, это поэтому проще взять, сесть, какой-то вечер убить, раскидать по разным группам афишку, пару песен, там, какую-то информацию, где, что, когда, почем билеты. Ну, я думаю, что самую большую рекламу все-таки делают фанаты, которые как бы приглашают и говорят о том, что да, вот приедут, приходите тоже кайфануть вместе с нами. Плюс, коли группа не разрекламована, от нас відверто слабко знають в Миколаєві, тому будь-які капіталовкладення в зовнішню рекламу, на мій погляд, афіші, сітілайти, це мимо каси просто. Тому треба в інтернеті точково працювати з нашою цільовою аудиторією, яка знає. І вже на практиці завойовувати нових прихильників. Підписники там відповідних спільнот там і так далі. До речі, щодо аудиторії. Це більше розраховано на дівчат, як ви казали, що це наша ключова аудиторія, чи є і більш зріла публіка, яка також... Ну, жінки – це теж зріла публіка. Ось так. Не треба таким сексизмом займатися. Я дуже протилежну стать поважаю. У нас насправді дуже різна публіка, тобто є міста, де дуже переважають там, жінки, але різного віку, там від 18 до 30, але є міста, де нормальний сегмент чоловіків присутній і так далі. Тобто, але все-таки ми як бойсбенд, який грає відносно там лейтовішу музику, багато, окрім пісень, там якісь соціально-патріотичного спрямування, багато лірики про любов і так далі, то логічно, що нас слухають жінки. Але я думаю, що після вашого переформатування у вас з'являться їх прихильники-чоловіки. Можливо, тому що якщо додаються якісь дабстеп, якісь тяжкі гітари, то прийдуть на концерт такі браві дядьки, які почнуть слемитися, там, колбаситися і ще якусь ерундою займатися на концерті. Але я проблеми жодної не бачу в плані жінок, це дівчат. Насправді, згідно усіх статистичних досліджень, в Україні найбільш активна в плані купівельної спроможності на концерти категорії людей – це дівчата віком від 14 до 21 року. Отак. Це давня статистика, яка досі актуальна. Тому, якщо ти попадаєш в поле зору цієї категорії, все у тебе пучком в плані побоїсти. Дійсно, будемо сподіватися, що все буде пучком і сподіваємося, що в Миколаїв ще завітаєте. Хороші, сподіваємося, все ж таки настрої залишила наша публіка. І жінки миколаївські залишили. Так? Ну, не дарма ж кажуть, що миколаївські жінки найкращі та найгарніші. Сказала миколаївська дівчина, розумієте? Як себе? Себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Ну, я жартую з чимось, нормально. А дякую, хлопці, вам за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Сподіваємося, що наступного разу, коли буде все ж таки приїзд до Миколаєва, також прийдете. Хотілося б ще поспілкуватися і дізнатися, що нового. Хочемо проанонсувати, що вже наступних випусках програми «Новий день» ви зможете продивитися актуальний сюжет щодо концерту, який пройшов. Артур Зайонс вже займається цією справою, вже монтує сюжети.